Академія адвокатури України. Ви почитайте законодавство. Я почитав законодавство. А ви можете представити? Добре. Тримай, сонечко підіймай, щоб я бачив, що у вас кишені купили. Вдруг ти щось там прокладку поставила. А де там Баграба? Давай, а це що, гроші скидають їм на чай, що? А ви можете представитися? Можу. Співробітник управління державної охорони. А як ваше прізвище? Атрощенко Олег Анатолійович. Дякую. Я перепрошую. Підійдіть там. Давайте.